Проведено другий выпуск квалифицированных инструкторов, которые здійснили подготовку на протязі 5 с лишним месяцев. И 35 из них прошли полный курс. Сегодня отримали сертификаты фахівців сил спеціальних операцій. Це важливий крок в побудові загальної архітектури Збройних сил, такого роду сил, как силы специальных операций. Это військовослужбовці, которые являют собой основу для подальшого закладания системы, загальной системы подготовки этого рода сил. Мабуть, всем відомо, что силы специальных операций – это загальносвітова практика, є основным инструментом на сегодняшний день в гибридных загрозах, в войне с участной гибридной, как протидія этим загрозам. Мы прикладываем всех максимально усилий для того, чтобы силы специальных операций стали хирургично заточенным, постоянно готовым до дій инструментом в этой войне. И все сделаем для всего. Скажіть, будь ласка, власне, наскільки відрізняється сьогодні підготовка спецпризначенця в умовах війни і, власне, та підготовка, яку отримували хлопці до початку бойових дій на Донбасі? Особливо заключається в тому, що ми максимально використовуємо той досвід, який отримали в зоні проведення антитерористичної операції. І цей досвід є, на даний час максимально використовується при підготовці, залученням сучасних технологій підготовки, в тому числі з допомогою наших західних партнерів. Можете сказати, коли розпочнеться наступний, третій курс? В цьому немає ніякої таємниці. З початку нового навчального року, в січні.